Добрий вечір, Одещина. Ситуація в області контрольована, обстрілів не було. За наявною інформацією, у Придністров'ї російський контингент отримав завдання відновити військовий аеродром та техніку в Тирасполі. Але, здається, за багато років перебування в Придністров'ї усе, що зробили російські війська, це пропили усі залишки військової техніки та апаратури. Тому виявилось, що відновлювати там нічого і нічим. При цьому, за документами, усі запасні частини були в наявності. Тому чергові потуги росіян загострити обстановку в регіоні були зруйновані через звичайну корупцію та халатність місцевих начальників. Бажаємо їм і надалі розвалювати власну армію зсередини. А ми тим часом будемо разом працювати на перемогу. Бережіть себе, тихає всім ночі, слава Україні!